Це 9-річний Андрій Молдовану. Хлопчик разом з бабусею прийшов порадувати спеціалістів служби у справах дітей новим захопленням. Андрійка виховує бабуся Галина Андріївна. Жінка в судовому порядку позбавила свою доньку батьківських прав, аби подарувати онуку гідне дитинство. Я його забрала, йому було 2 годика. Прятала в дубках в санаторій, потім в садик устроїла, потім суди йшли, год цілий, навіть більше года суди йшли. І так він мій. Зараз Андрій навчається в 4-му класі. Бабуся, аби бути ближче до онука, теж після пенсії пішла працювати до того ж навчального закладу. Галина Андріївна дуже відповідально ставиться й до оздоровлення свого підопічного. Розповіли нам і про свої подорожі. В Одесу, в лагер, потім ще в один лагер їздив, потім ездил по морям. В этом году куда ездил? В этом на Железный порт, в Луговое, в Очаков, в Рыбаковку. Супер, с кем ты ездил? С бабушкой и собакой. Везде путешествуем. И в Хмельницкий ездили зимой на Новый год, 3 года тому назад. Захопленням Галина Молдовану розповідає про свого онука та його досягнення. На танці ходили, що-то йому не понравилось. На баскетбол заболів, потім не пішов. А так музика у нього. У музику он любит, и он такой, я бы хотела, не знаю, как попросить, он такой театральный, он такой движущийся такой, где-то в какой-то или театр, я не знаю. Та все ж, головне в родині – це тепла атмосфера та щирі емоції. Я бабушку люблю. Так вийшло, що я самая щаслива бабушка в мире. Он у меня умничка. Самый прекрасный мальчик, которого я люблю, и он меня любит. Что я могу сказать еще? Мы с ним как одно яблочко, одно целое. Где іголка, там і нитка. Опікуни, згідно з чинним законодавством України, двічі на рік забезпечують проходження медичного огляду своїх підопічних дітей та подачу до органів опіки і піклування звітів про свою діяльність щодо збереження майна та житла дітей, а також здійснення їхніх прав та інтересів. Саме з цією метою до служби у справах дітей адміністрації Інгульського району Миколаївської міської ради завітала сім'я Молдовану. Опікуни повинні оформлювати своєчасно виплати на дітей, отримувати соціальну допомогу на дітей, які під опікою, у розмірі 2 прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку до 6 років, це приблизно 2400-2600, після 6 до 18 це 3400 і збільшується з кожним підвищенням мінімального рівня. Прожиткового мінімуму. Ці кошти мають витрачатись лише на потреби дітей – придбання іграшок, їжі, ліків та всебічний розвиток. Як зауважила головний спеціаліст сектору опіки і піклування служби у справах дітей адміністрації Інгульського району Юлія Калі, виплата переоформлюється лише за заявою опікуна. Показують нам інформацію щодо навчання дітей, це характеристика, може, зі школи, довідка, де навчаються діти, інформацію про майнові якісь права дитини, там, реєстрація дитини, чи змінили щось в правовому статусі. Все, що стосується захисту цієї дитини, як спеціалісти, так і опікуни повинні своєчасно реагувати, інформувати, і щоб кожна дитина була під крилом спеціалістів і законних представників. Всього ж на контролі в службі у справах дітей адміністрації Інгульського району перебуває 243 дитини з категорії сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 188 дітей знаходиться під опікою,
І саме ця домінуюча функція сімейного форму виховання – це опіка та піклування. В службі працює 9 осіб, які в секторі опіки та піклування – 3 особи, які постійно відслідковують у ці сім'ї. І справа в тому, що саме служба у справах дітей, яка виконує функцію органу опіки та піклування, і відслідковує при наданні висновку, чи може ця сім'я бути дійсно опікуном і надалі співпрацювати з нами, чи ні. Системною роботою працівників служби у справах дітей адміністрації Інгульського району є також відвідування даних сімей згідно з затвердженим графіком. Спеціалісти не лише контролюють умови проживання дітей, навчання та виховання, а й проводять профілактичні бесіди з дорослими та дітьми щодо їхніх прав та обов'язків. Цього разу служба навідалась до родини опікуна Ірини Кулік. Жінка самостійно виховує 2 онуків. Всі 3 вони мешкають в кімнаті гуртожитку. Проте житло затишне, чисте, а діти талановиті та доглянуті. З 87-го року я стою на 2 очередях. Очередь наша не здвинулася. У мене є письма, які я писала неоднократно на голову, міську голову, на нашу адміністрацію. Мені давали відповідь, те, що от очередь здвинули, очередь подвинули, і на етом, а воз, як в байки, і нині там. Ірина Володимирівна стала опікуном в червні 2011 року. Відтоді весь свій час витрачає на виховання Сніжани та Віталія. Щоб бути поближче до онуків, бабуся також влаштувала школу, де навчаються діти. З гордістю Ірина Кулік показує грамоти та нагороди своїх онуків та з захопленням розповідає про художні здібності дівчинки. По малюванню ви бачили, має дуже багато грамот, неодноразово виступала в конкурсах вона. Дуже багато в неї грамот, багато. Це не то, що там 1-2. Ми були на митниці, їх возили. Рисує сама, от у неї графіка, це такий один малюнок. Малюнки всі ми не взяли, тому що немає де їх. В основному, ви бачите, кімната маленька, держать це, по-перше. Потім, коли в нас дуже багато конкурсів в школі проходить. Можливо, творчі навички малювання допоможуть Сніжані у здійсненні її мрій в дорослому житті. Ким ти мрієш стати, коли виростеш? Дизайнером. Чого? Одягу. Дуже мрію своє видавати. Старший брат Сніжани Віталій займається спортом. Періодично дзюдо, боксом, боротьбою. Проте, не дивлячись на спортивний спосіб життя, налягає на солодке та навіть подумує про вступ до кулінарного коледжу. От він хоче в кулінарне піти, він любить пекти вдома. Блинчики, омлети, все це він робить сам, все він жарить, він може спокійно приготувати піти, якщо є, навіть із того, що з м'ясного, і себе, і свою сестричку накормить, звісно. Помагає, да, так як він старший. Онуки, зі слів Ірини Володимирівни, стали сенсом її життя. Не дивлячись на труднощі, що виникають на її життєвому шляху, бабуся докладає всі зусилля, аби її підопічні росли щасливими та усміхненими. Це, по-перше, мої рідні внуки, моя кров. Як би сказати, мої батьки, їм теж низький уклін до землі, що вони мене воспитали. І я не могла би просто так, навіть пам'яті, ради пам'яті своїх батьків, мами і папи, щоб їхні правнуки знаходилися десь у чужих людей. Дитині краще, ніж в сім'ї, ніде не буде. Начальник служби у справах дітей адміністрації Інгульського району Миколаївської міськради Віра Пушкаревська також зауважила, що турбота, любов і небайдужість до життя дітей дає справді гарний результат та сприяє вихованню нового талановитого покоління. Ми любимо свою роботу, але кожного разу кажемо про те, що ми б дуже хотіли, щоб таких дітей було як можна менше. І щоб всі діти зростали в своїх сім'ях.